7-річному Максимку роблять перев'язку. Тепер ця неприємна процедура для хлопчика не така болюча, адже в опіковому відділенні 8-ї міської лікарні з'явилася коробка хоробрості. Вибери собі, яку хоч іграшку. Другою рукою. Не бійся, добре подивися. Бери. Коробка хоробрості – це спеціальна чарівна скринька з іграшками для маленьких супергероїв. Після неприємних, але таких необхідних для одужання маніпуляцій, дітям пропонують обрати собі будь-яку винагороду за сміливість та терпеливість. Окрім того, це переключає увагу з процедур на радісне порпання в коробці. Появу такої скриньки у лікарні схвалює і мама маленької Єви. Дівчинку до 8-ї лікарні госпіталізували з опіками, а сьогодні вже прооперували. Провели пересадку шкіри. Буде цікавіше і якось буде трішки її відволікати від цього, або, по крайній мірі, це буде приємним сюрпризом, приємним подарунком, що вона так героїчно все витримала і буде набагато простіше піти на майбутню перев'язку. Наповнювали коробку хоробрості у 8-й лікарні самі ж лікарі. Так медзаклад приєднався до Всеукраїнського дня благодійності. Та аби не лише зробити добру справу, а ще й подати приклад іншим лікарням міста й області. Щоб змінити стереотип, змінити, скажімо, бачення дитини, бачення батьків лікувального закладу, щоб вони не боялися поганого дядька лікаря, щоб вони не боялися перев'язувальної кімнати, щоб вони не боялися перев'язувальної медсестри, щоб вони йшли сюди з тою думкою, що їм тут буде цікаво. Коробка хоробрості – це ініціатива благодійного фонду «Крила надії». Її впроваджують вже 3 роки. Так тривалий час коробка допомагає боротися зі страхами маленьким пацієнтам Чорнобильської лікарні. Постійно наповнювати її благодійникам допомагають небайдужі. Ми дуже просимо, щоб іграшки були невеликі. Ми пишемо, що це іграшка, яка має поміститися в долоньку. Тобто, тому що коробка не є надто велика, іграшки мають бути маленькі. Іграшки мають бути лише нові. Вживані іграшки ми не збираємо. Допомагати наповнювати коробку хоробрості взялися в УКУ. Про можливість подарувати діткам у лікарнях усмішку вони дізналися із фейсбук-сторінки благодійного фонду. Цю ідею зразу прийняли і ми зібрали ці іграшки фактично за 3 дні. Коли ми оголосили цей збір, дуже багато людей принесло не по одній іграшці, а 5, 10, 15, тобто багато. Ми зібрали значно більше, ніж ми сподівалися, і я думаю, що ми зібрали на кілька місяців для лікарні вже. За 3 дні. Множити таку добру справу може кожен і навіть з будь-якого куточка країни. У благодійному фонді «Крила надії» новим помічникам будуть дуже раді. Зоряна Казмірук, Роман Маленький, 24 канал.